Гостем сьогоднішнього нашого ефіру є відомий український письменник Макс Кідрук. Макс, я вітаю тебе в нашій студії. Вітаю в Чернівцях. Привіт. Вітаю з тим, що ти завітав до нашого міста з презентацією вже нової книги, яка має назву «Колонія». Я хочу слухачам зараз розказати, що я бачу цю книгу, і вона виглядає просто неперевершено. Я вже хочу її потримати в руках і почитати, звісно. Але мені для цього необхідно буде, напевне, місяць. Тому що тут є що читати. Розкажи, будь ласка, перше, твої враження, перші, коли ти приїжджаєш до нашого міста. Зараз погода не надто гарна. І там якийсь ще ремонт у вас на головній. Через те ми добираємося з однієї точки в іншу значно більше часу, ніж хотілося б. Але загалом про Чернівці завжди хороші враження, тому що це одне те місто, куди ми приїжджаємо щороку незмінно з кожною новою книгою, починаючи, напевно, з 2012 року. І маю свою чудову аудиторію тут, чудових читачів і читачок. І надзвичайно рада їх сьогодні їх знову побачити після більш ніж трирічної перерви. Ми зараз спитаємо, я спитаю тебе, чому 3 роки була перерва, але хочу наголосити, раз ти згадав про презентацію, що сьогодні в кіномистецькому центрі імені Миколайчука о 19-й годині, і відбудеться презентація нової книги, яка має назву «Колонія». Про що книга? Це перша книга з великого циклу під загальною назвою «Нові темні віки». В цілому цей цикл – це історія про найближче майбутнє. Я пишу як про землю через в першій половині 22-го століття, так і про Марс, про те, як ми житимемо на Марсі, а також про стосунки Марса як домініона і Землі як материнської колонії, материнської планети. Ось, і номінально цей текст є науковою фантастикою, тому що я пишу про майбутнє. Втім, я доклав максимум зусиль, щоб зробити його максимально реалістичним. Тобто для мене важливо було, щоб та картинка майбутнього, яку я описую, була якомога більш правдивою. І я насправді вважаю це найсильнішою рисою цього тексту, це саме реалістичність. О, класно, мені хочеться її вже почитати. Чому була трирічна перерва? Одна з причин полягає в тім, що ця книга, як ви вже побачили, має 900 сторінок, і такий текст неможливо написати за рік чи навіть за два. Просто банально ти маєш докласти більше зусиль і часу для його створення. По-друге, були й об'єктивні причини на кшталт пандемії ковіду, і зараз повномасштабного вторгнення. Так. Ця книга була готова трохи раніше, але ми тривалий час вагалися, чи видавати її, тому що все було проти неї. І стан на ринку, і, власне, обсяг її, так, це не ті книги, які легко читаються, чи які можуть бути дешевими, які легко купуються, продаються. І я переймався тим, що весь цей проєкт може зазнати невдачі, навіть не почавшись. Бо ви маєте розуміти, що перша книга завжди визначає, як піде далі вся серія. Так. Якщо вона провалилася, то й інші не має сенсу писати. І в серії заплановано 4 книги. Це, по суті, я бачу свою роботу на десятиліття вперед. Вау, клас. І я дуже боявся, що якщо ця книга не буде успішною, то навіть я не знав, чим мені далі в житті займатися. Але, на щастя, ми маємо 3 місяці після виходу, і на сьогодні вже наклад її складає 30 тисяч примірників. І ця цифра, я вважав би її непоганою, я вважав би її хорошою, навіть за відсутності повномасштабної війни. Я хочу нагадати всім нашим слухачам, що сьогодні гостем програми «10 хвилин» з Мариною Скінте є відомий український письменник Макс Кідрук. Власне, це вже Чернівці є десь 7-м містом, так? Так, куди ти завітав, так. І ти вже чуєш людей, котрі приходять на презентації твоєї книги. Про що вони зараз говорять? Насправді, люди йдуть на презентацію для того, щоб чимала частка людей йдуть на презентацію для того, щоб відірватися від реальності. Це фантастичний текст, і презентація розказує про багато речей, і про майбутнє тощо. Ось, але я
часто їх розчаровую, тому що я також багато говорю про сьогодення. Mm-hmm. Так, і я описую в цій книзі також і Україну, як на землі, так і українську діаспору на Марсі. І Україна і там протистоїть з Росії. І я пояснюю, чому я вважаю, що це протистояння не закінчиться ось цією війною з Росією, що Росія нікуди не зникне, розпадеться. І нам, на жаль, доведеться вчитися зростати як нації під постійною загрозою з півночі. Тому, я намагаюся зробити презентацію якомога легшою і веселішою, але ми також маємо не забувати, що в країні триває війна. Так. І зверта на це, навіть на культурних заходах. Тут є хеппі-енд? Ну, це перша частина, тобто це тут... я насправді... Тут не те, що там є хеппі-енд чи не хеппі-енд. Я вчинив в цій книзі не по-книжному. Я вчинив в ній по-серіальному. Тобто книжки, коли ми говоримо про серію книг, то майже завжди, або практично завжди, кожна книга в серії має якісь завершення, так, щоб вона була самодостатньою. Так. Я вчинив інакше. Я вирішив всі 4 сюжетні лінії, основні сюжетні лінії, обірвати на кульмінаційних моментах. Так, як це робиться в серіалах. Чому? Тому що... Це коли починає читач думати, а що далі, так, а що далі? Мені так цікаво, я вже чекаю продовження. Бо проблема в тім, що серійні книжки, люди, є така тенденція часом не дочитувати їх до кінця, бо вони виходять впродовж тривалого часу, ага. Вони великі і так далі. Так. Тоді як серіал, ти чекаєш завжди, якщо ти чекаєш його рік, ти однаково тобі цікаво. Угу. І ось я вирішив обірвати всі ці лінії на найцікавіших місцях. Ага, супер. Просто щоб люди чекали вихід другої книги, як вони чекають нового сезону свого улюбленого серіалу. Не всім це подобається. Тобто, це я вважаю це однаково правильно. Тобто, люди, що це схилятиме, що це підштовхуватиме людей купувати другої подачі частини. Це прекрасно, купуйте українські книги. Так, але не всім це подобається, що вони отримали кульмінаційні моменти і не знають, що ж там буде далі, і ще не дізнаються впродовж щонайменше 3 років, поки я писатиму другу частину. Тобто я їх розумію, але однаково вважаю, що вчинив правильно. А вони тобі це говорять в очі? Що нам це не подобається? Ну, не те, щоб там прямо в очі, але часто це є в відгуках, що от як це так? Ми хотіли б отримати хоча б якісь відповіді, але їх немає. Макс, я хочу тобі сказати і зробити певний комплімент. Кому я не розповідала, що сьогодні буду спілкуватися з тобою, тебе знають. Тебе знають в Україні. І я вважаю це так круто, коли ти є українським письменником. Тебе знають, тебе люблять, чули, читають твої книги. Чи ти відчуваєш популярність? Що це для тебе? Чи ти відчуваєш відповідальність перед читачем? Відповідальність певна річ є. Тобто, коли будь-яка публічна людина, вона мусить мати усвідомлення, що твої дії, твої вчинки і твої слова мають вагу і мають значення. Чи я відчуваю популярність? Ні, ви маєте розуміти, що я не шоумен. Тобто, і очевидно, якщо порівнювати мене з якимись сучасними блогерами чи ютуберами, то я зірка якогось такого, другого, а то й третього ешелону. Але вона не потрібна для письменника. Я не торгую своїм обличчям, я торгую своїми текстами. І я насправді зараз, що старшим я стаю, то більше я якось намагаюся уникати спілкування з людьми. Я розумію, що це звучить трохи дивно від автора, який зараз виступатиме перед кількома сотнями чернівчан, так? От, але, мова в те, що я не хочу, щоб люди обговорювали мене, моє життя, якісь там... Ні, ви маєте обговорити мої тексти. Ага. Я маю бути в тіні. Ось я написав 904 сторінки. Клас. Лайте, хваліть, пишіть відгуки, обмінюйтесь думками. Оце все, що є. Мене немає. І тому в мене колись ще я був, геть був молодий зелений, тобто я... Один з моїх найперших романів «Твердиня». Я пам'ятаю, я колись їхав в Києві в метро, і я стояв в вагоні, і буквально за кілька від мене стояв хлопчина, який читав його. І, очевидно, хлопчина не впізнав мене. Ой, клас. І це те, що, тобто, це те, що я маю на увазі. Мені не потрібна моя впізнаваність, тому що я не є там зіркою хоч якоїсь там, не знаю, третьої величини. Угу. Мені важливіше ось ці моменти, коли людина стоїть поруч зі мною, не знає мене, але вона читає мою книжку. А не було бажання підійти і щось спитати? Ні. О, я знаю, там продовження. Хіба постібатись так? Але, ні. Макс, я хотіла тебе спитати про твоє рідне місто. Ти проживаєш у Рівному, так? Так. Чи не було бажання, до прикладу, приїхати до столиці? Там є певна культурна тусівка. Я жив в Києві тривалий час, тобто я радше повернувся назад до Рівного і...
Є чимало переваг у маленьких містечках, і одна з них полягає... Розкажи, мені приємно це чути, бо я живу в Чернівцях. Дивіться, одна з них полягає в тім, що ми з дружиною заснували власне видавництво, яке має назву «Бородатий Тамарини». Ця книга, оця крихітка, це наш перший текст, який ми видали. Вітаю ми вас. Видаватимемо не лише, тобто я одразу наголошую, що це не буде видавництво Макса Кідрука. Ми публікуватимемо також інші круті тексти, як перекладні, так і українські. До чого я веду? Що насправді, якщо подивитися на витрати, на склад, на працівників, на вкупу всіх, ну, інших речей потрібних для видавничого бізнесу, то вони щонайменше вдвічі нижчі, ніж в Києві. Mm-hmm. Тобто оренда залу, оренда складу, оренда, ну, заплатня пакувальнику тощо. І тому є велика перевага в тому, коли ти маєш бізнес, який працює на всю Україну, але локалізований в меншому містечку, де нижчі ці нижчі витрати. І це, ну, це значно краще. От. І окрім того, це тихіше, спокійніше, і, як я вже казав, що я зараз не тяжію до тусовок і до якоїсь медійності в плані впізнаваності мого обличчя. Мені важливо, щоб впізнавали мої тексти. Тому я наголошу ще раз, я хочу відійти в тінь, але на першому місці під софітами має бути мій текст. Тому Макс, рівне для того цілком підходить. Ні, я дуже тішуся. Взагалі круто щось розпочинати. І навіть зараз, час війни, так, тому що ти доказуєш, що ми можемо, ми не стоїмо на місці. Я хочу тебе привітати з тим, що ви започаткували з дружиною власну справу. І на завершення нашої розмови я хочу тебе спитати, що дає тобі в цей час сили, натхнення, розуміння того, що ми переможемо далі працювати, щодня прокидатися із світлими думками. Що це таке? Поділися з цим. Я хочу, щоб ти якусь таку надію дав нашим слухачам, так, підбадьорив їх. Та річ у тім, що я часом сам не знаю, чи є та надія. Бувають дуже похмурі дні, коли ти прокидаєшся і ти, ну, так, ми їдемо в тур, ми робимо презентації, куди приходить купа людей, і це все класно, але іноді ти прокидаєшся і ти розумієш, що триває війна, і ти розумієш, що ось цей перший дрон, який ми відправили за гроші зібрані. А тут ми додамо, що презентації так, є благодійними, так ви збираєте, тобто, гроші на дрони. І перший дрон, він від там, очевидно, обличчя всі заблурені, але він пішов моєму гарному приятелю. От, і я знаю, він уже, в них третя ротація, двічі, один раз під Авдіївкою були, двічі під Бахмутом, і це гнітить. Тобто я насправді не, ну, ви... Очевидно, я розумію, що ви хотіли почути щось інше, але це також не є підставою опускати руки. І мене іноді накриває усвідомлення того, що те, що ми робимо під час повномасштабної війни, ну, не зовсім правильно. Але я також розумію, що росіяни прийшли сюди не по територію. Вони тут, бо хочуть, щоб не було нас. Я постійно думаю про те, скільки за час повномасштабного вторгнення не опубліковано українських книг, не записано українських пісень, не знято українських фільмів. І тому мені здається, що все те, що я роблю, роблять люди довкола мене, все ж важливо. І що хоч трохи мене підтримує це усвідомлення того, що весь ця діяльність, весь цей прибуток, він іде на якісь корисні справи. Він хоча би трішки допомагає нашим силам оборони більш ефективно нищити росіян. Допомагає. Я вам дякую гарно за інтерв'ю. Хочу нагадати, відомий український письменник Макс Кідрук був гостем програми «10 хвилин з Мариною Скінтай». Дякую, що були з нами. Почуємося.